Тисячі вантажівок застрягли на ключовому пункті перетину кордону між Пакистаном та Афганістаном. Машини стоять з минулої неділі. Саме тоді прикордонний перехід закрила афганська сторона з поясненнями, що Пакистан не виконав зобов'язання щодо оформлення пересування товарів та мандрівників. Тонни пакистанських продуктів, що увезли фури, зіпсувались в той час, коли вони вкрай необхідні населенню сусідньої країни. Коли таліби планують відкрити перехід? Далі в сюжеті. Коли 6 тисяч вантажівок і фур застрягли на кордоні Пакистану та Афганістану з обох боків. Причина в тому, що головний КПП між країнами вже кілька днів не працює. Його закрив Талібан, який нині панує в Афганістані. Причини не зовсім зрозумілі. Офіційний представник талібів заявив, що пакистанська влада не виконала зобов'язань і не забезпечила мандрівникам і людям, які потребують лікування, транзит. Уряд Пакистану публічно це питання не коментував. Офіційне джерело сказало, що причину закриття їм не повідомили. Зараз сторони ведуть переговори. Для Афганістану, який не має виходу до моря, КПП Торхум – головний транзитний пункт для мандрівників і товарів. Оскільки він не працює, продовольчі компанії зазнають величезних збитків, особливо ті, які постачають свіжі продукти. У мене у вантажівці зелений перець чилі, зелена бамія, огірки та помідори, з яких уже тече рідина. Це величезна втрата. Усе це коштує мільйони рупій. Навіть якщо нас зараз попросять повернутися назад, ми не зможемо, бо не маємо грошей на пальне. У понеділок свідки також повідомили, що біля КПП сталася перестрілка. Але офіційний представник Талібану заявив, що збройних сутичок на кордоні не було і ситуація під контролем. Протяжність кордону між Афганістаном та Пакистаном понад 2600 кілометрів. Пов'язані з його маркуванням суперечка точиться між сусідами десятиліттями.